відкрита земельна комісія під грифом секретності. Спочатку представників громади гоняли з першого на четвертий поверх, тому що ніхто із співробітників міськради не міг дати чіткої відповіді, де саме буде проходити комісія. З часом, дійшовши згоди, усі перемістилися до кабінету, проте він опинився затісний, тож внесли пропозицію змінити приміщення на більше через карантинні обмеження. Ініціативу члени комісії сприймають неохоче. Навіть пропонують ще менше приміщення, що виглядає як знущання над громадою. Давайте в стіклянку. Ось так і минуло. Були перші 40 хвилин засідання. У деяких членів комісії уривається терпець. Якби ви посиділи, повідповідали на дзвінки людей щоденно, ми б уже час працювали, а не бігали по міській раді. Ви прийдете попіаритись, вибачте, говорю громко, щоб усі чули. Згодом засідання земельної комісії все ж розпочинається. І одразу ж палка дискусія. На минулій сесії житлово-будівельний кооператив «Ювілейний» отримав постійне користування земельну ділянку для обслуговування свого багатоквартирного будинку. Проте з таким рішенням згодні не всі. Жителі вулиці Покровська, 15 також претендують на цю землю. Ми утримували ту територію. Та територія з 66-го року була прибудинковою територією нашого будинку. Ось наша, ось подивіться, будь ласка, наш план прибудинкової території. Це ксерокопія, але вона була зроблена з оригіналу. Прибудинкової території нашого будинку. Там вказано будинок 15. Зазіхання на нашу територію. Це наша територія. До того ж, на місці, де мав бути дитячий майданчик, свою діяльність розгорнули приватні підприємці. Тут відкрили продуктовий магазин, де продають спиртні напої. Сидять, місцеве браття розпиває, тут же під дерева, під кущі ходить в туалет. Спереду будинку ми не можемо зробити не дитячий майданчик, не виїхати з колясками з дітьми. Там алкаші, у них там розпівалочка. У нас лишилося тільки за будинком ця ділянка. Ми її приєднаємо, ми там зробимо дитячий майданчик. За словами жінок, і цю останню ділянку для прогулянок з дітьми хоче забрати під парковку ЖБК «Ювілейний». Ми свої машини нанімаємо в гаражі, нанімаємо платні парковки, нанімаємо... не стоять у нас машини, а вони вистроєні по Покровської. Свої автопарк, а тепер вони його хочуть всунути нам під будинок. Ми категорично проти під парковку віддавати їм нашу територію. Тож члени земельної комісії обіцяють виїзд на місце конфлікту вже у четвер, 18 березня. Юлія Власенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».